те. Сергій Храбський з нами, це полковник і військовий експерт. Пане Сергію, дякуємо, що долучаєтесь. Добрий вечір, студія, радий бачити. Пане Сергію, давайте розпочнемо з новоствореного, нещодавно створеного підрозділу про безпілотні системи, очолив Вадим Сухаревський. А є розуміння, як функціонуватиме ця структура, як вона впишеться в вже існуючу структуру дерева, якщо хочете, менеджменту в війську, який існує? Тобто це буде окремий підрозділ, який фактично буде прикомандировувати департаменти, я не знаю, там, бойові одиниці, до кожної з бригад, до прикладу. Або, навпаки, бригада набиратиме, і вони будуть підпорядковані Сухаревському. Чи якийсь третій варіант? От тут незрозуміло. Знаєте, щоб не пересварилися через те, кому більше дронів або дроноводів, а кому менше. Ви знаєте, в зв'язку з тим, що ми говоримо про те, що вже на сьогоднішній день ми маємо фактично застосування безпілотних систем на землі, на воді і у повітрі, говорити про те, що вони будуть розпорошені між різними видами збройних сил, а саме сухопутними військами, повітряними силами або військово-морськими силами, буде несправедливо. Ця структура командування безпілотних систем, так само, як, наприклад, командування десантно-штурмових військ, воно призначено для створення політики, для вироблення єдиного погляду на питання застосування таких систем. І, на мою думку, але я підкреслюю, це тільки моя думка, йдеться про те, що поруч з тими системами, які використовуються в військах, мова буде йти про створення більш таких стратегічних об'єктів, які зможуть використовуватися у нашій збройній боротьбі проти російського агресора. Тому що, ну, давайте будемо відверті, з повною повагою і до СБУ, і до Головного управління розвідки, це не, власне, їх функціонал, щоб запускати дрони. І це має бути підпорядковано єдиній меті Силам оборони України. Тому йдеться про те, щоб створити таку структуру, яка б виробляла в тому числі і політику використання цих дронів. Таку структуру, яка розглядала, ну, спільні алгоритми щодо продукування дронів. Адже на сьогоднішній день, ну, вибачте, ми маємо такий певний хаос, коли ми говоримо про наявність у нас десятків різних систем, і, знаєте, і вироблення єдиних вимог до цих систем потребує певного часу і, відповідно, відкритих правил гри. І саме з цим, на мою думку, буде пов'язано і має бути пов'язано створення такої важливої структури в системі Сил оборони України. Придавати підрозділи, ну, я думаю, що це не зовсім доцільно, тому що ми вже і зараз маємо таке поняття, як стала система забезпечення бойових дій і FPV-дронів, і дронів-розвідників, які використовуються в різних структурах задля інтересів Сил оборони України. Я скажу більше. Якщо брати якісь аналогії, то є таке поняття, як система протиповітряної оборони країни, яка підпорядкована повітряним силам, і є система протиповітряної оборони сухопутних військ, яка більш займається тактичними силами та засобами. Я можу припустити, що з певною долею вірогідності йдеться саме про такі системи і створення аналогічної структури в цьому управлінні безпілотних систем. Але те, що це необхідно, те, що це серйозний крок вперед, це зрозуміло. Ну і тепер головне, щоб він став ефективним, щоб, знаєте, груз бюрократії не потопив таку досить важливу ініціативу, і цей підрозділ став дійсно дієвим підрозділом Сил оборони України. Про цю ефективність далі поговоримо, але перед цим важливе повідомлення. Україною шириться повітряна небезпека. Йдеться про цілу низку регіонів. От глядачі зараз можуть бачити на мапі, як це виглядає. Кіровоградська, Миколаївська, Одеська, Херсонська, Запорізька, Донецька, Дніпропетровська і Харківська області. Там лунає сигнал повітряної тривоги. Традиційне прохання, але не легковажте цим проханням, попри те, що воно досить часто від нас лунає, прямуйте до укриттів. Сергій Грабський, нагадаю, з нами на зв'язку, полковник і військовий експерт. Під час, або точніше після вже повернення української делегації з Швейцарії, ми дізналися про те, що неабиякий інтерес до українського досвіду щодо використання дронів проявили партнери. І отут теж постає питання, інтерес до використання. Це означає інтерес до технології чи інтерес до того, як це все функціонує на фронті?
Я думаю, що тут більше йдеться про інтерес до того, як ми застосовуємо ті чи інші системи, тому що давайте будемо відверті, що Україна, ну, вона не має такого рівня технологій, які б могли становити інтерес для наших партнерів. Більша частина, і це знов-таки треба бути відвертим, більша частина наших дронів формується або з наших деталей, або імпортованих з Китаю. Тому йдеться саме про алгоритми застосування, і тут для нас може відкриватися дуже широка перспектива, адже в обмін на алгоритми застосування і навчання саме тактичним методом використання дронів, ми можемо отримати більш передові технології, тому що, знов-таки, я маю бути відверто цинічним, треба розуміти. Нас країна є в тому числі випробувальним майданчиком для новітніх систем. І саме ми є піонерами у розвитку певних систем, які нам поки що недоступні технологічно. Тому це партнерство має бути взаємовигідним. Ми дозволяємо нашим союзникам уникати певних помилок, які можуть бути зроблені на тому чи іншому етапі, а наші союзники дозволяють нам користуватися певними технологіями, які можуть бути використані для боротьби проти дронів. Пане Сергію, варто проговорити про F-16, точніше про ситуацію, яка складається, така не дуже зрозуміла. І деякі народні депутати, і так само The Times тут пише, що може бути така ситуація, що раптом у нас літаки виявиться більше, ніж пілотів, які готові на них літати. Ситуація якась така, ну, не дуже зрозуміла, мовляв, не всі пілоти можуть пройти навчання тоді так, як вони би мали його проходити, бо там існує черга якась певна в Сполучених Штатах Америки, для того, щоб проходити навчання, перенавчання на F-35, до прикладу, да? І нас поза чергою поставити не можуть. Правда? Це так працює, що в мирному світі, де немає воїн, активна, гаряча, кривава фаза не дає права, першочергового права навчитися керувати літаками? Чого ми не розуміємо? Вибачте, а хто сказав, що війн немає, крім України? На сьогоднішній день, якщо я не помиляюся, зараз в світі щонайменше біля 20 активних конфліктів. І ті ж самі Сполучені Штати, вони ведуть активні операції в Червоному морі, вони займаються підтримкою певних сил в Сирії, вони патрулюють і ведуть, ну, певний характер бойових дій в Іраку і в інших зонах. Крім того, треба розуміти, що демонстрація сили так само є елементом збройної боротьби без обов'язкової війни. І саме тому, ну, є певна послідовність операції. Давайте зрозуміємо, що на глобусі, як це цинічно не звучить, вибачте, на глобусі світу є не тільки Україна. І всі країни світу так само, ну, дбають про свою особисту безпеку. Тому, ну, я би не звинувачував безпосередньо Сполучені Штати. Давайте все ж таки звернемося і до наших можливостей. Адже ви пам'ятаєте, з якими труднощами стикнулися наші військові, намагаючись відібрати відповідну кількість пілотів для навчання. Тому що мовний бар'єр, він залишається мовним бар'єром. Крім того, давайте задамо собі питання, скільки пілотів випускається в Україні щороку? Чи можемо ми наростити ту кількість пілотів моментально? Ну, я маю певні сумніви щодо цього. Тому існують, як то кажуть, причини, які можуть бути як суб'єктивні, якщо так говорити про Україну, і об'єктивні, якщо говорити про світові потреби, світові тенденції. Сполученим Штатам необхідно, та й іншим країнам світу, зокрема, тому ж ті ж самі Франції, необхідно закінчити перепідготовку своїх пілотів для того, щоб відповідати стандартам і вимогам колективної безпеки, наприклад, НАТО. І, скажімо так, зараз активно блок НАТО готується для можливого протистояння Російської Федерації на східному фланзі. І вони мають бути забезпеченим всім необхідним. І саме з цим пов'язана, можливо, така затримка в тому числі. Ну і так далі, і тому подібне. Можна довго говорити і про наявність нашої матеріальної бази, і так далі, і так далі, і так далі. Безумовно, раціональна частина в мені, вона погоджується з вами, але я не можу бути не україноцентричною, і ви так само це розумієте. А давайте додамо ще в цю тему ще й міражі, які нам Франція пообіцяла. А тут не буде мовних проблем? А тут не буде складнощів з перенавчанням? От знаєте, щоб зараз не вийшло те, що нам ж до кінця року сказали, що і навчені пілоти будуть, і літаки будуть. Ну, на сьогоднішній день, за моєю інформацією, 10 пілотів проходять навчання у Франції. Давайте задамо питання, скільки міражів нам Франція може передати, скільки міражів відповідної модифікації є у французьких повітряних силах? 37. Скільки з них може бути передано нам? 24. Дві ескадрилі.
Чи назбираємо ми протягом 2 років пілотів, які будуть вчитися на цих літаках? Безумовно. Безумовно, хоча, ну, я вам скажу так, із власного досвіду, французька мова, вона за своєю структурою дуже подібна до української, і я не бачу великих проблем, щоб її вивчити. Особливо, ну, там з граматикою є певні особливості, ніяких, але менше з тим. Ніяких там, це в вашій німецькій є певні особливості, а з французькою ніяких проблем немає. Абсолютно, можу з вами погодитися. Тому, виходячи з того, скільки нам можуть передати літаків, і давайте будемо знов-таки об'єктивні, 24 літака – це те, що може бути нам передано, ну, більш-менш безумовно. Можливо, більше? Можливо, більше. І Франція зацікавлена в тому, щоб передати. Тут ми маємо, як кажуть, певний інтерес в тому, що і ми, і французи, зацікавлені в тому, щоб ці авіаційні одиниці були передані на потреби Сил оборони України. Я думаю, ми вже вивчили певні уроки недоліків щодо вивчення певних мов, зокрема французької, англійської, німецької, можливо. І ми робимо все можливе, щоб ці недоліки викорінити. Тому до кінця 2025 року я маю таку переконливу надію, що всі 24 літаки, які безумовно будуть передані Україні, будуть забезпечені відповідною кількістю пілотів. Хоча я вам скажу більше, що на 24 літаки потрібно щонайменше 48 пілотів. Ну, але в кожному разі, та, я думаю, ключове питання, коли це з'явиться, яким чином це вплине на фронт, на безпекову ситуацію, належить цього дочекатися. Головне, що підготовка триває. Вдячні вам за те, що знайшли час, за коментар, за пояснення. Сергій Грабський, полковник, військовий експерт, щойно з нами на зв'язку.